незважаючи на те, що прийнято успішно і Бюджетний кодекс, і Державний бюджет на 2017 рік, разом із тим збільшено зарплати педагогічним працівникам, переглянуті тарифні ставки, ми прекрасно розуміємо, що таких премій недостатньо. І ми повинні подивитися абсолютно по-іншому на фінансування галузі освіти, на фінансування української науки. Ми повинні інвестувати в те, що нам принесе і буде приносити величезну користь, маючи потенціал у наукових школах, маючи імена славетних академіків, маючи таку академію наук, яких, напевно, немає в світі, але вони потребують належної підтримки. Вони повинні показати величезний потенціал тим місцевим органам влади, які мають додаткові кошти, щоб вони переглянули на своїх відповідних сесіях можливості і допомогли нашим освітянам. Я вважаю, що освіта – це завдання номер один, якщо ми хочемо миру, якщо ми хочемо справжньої української потужної європейської країни.